Тепер у нас нова взльотно-посадкова смуга 45 метрів шириною, 2600 метрів длина її, укріплене узбіччя, загальна ширина в асфальті 60 метрів. Масштабна реконструкція злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Херсон майже завершена. Про це нашій знімальній групі розповідає перший заступник директора підприємства Анатолій Ткач. Наголошує, на сьогодні проєкт виконаний на 95%. Я думаю, ці 5%, які залишились, за короткий термін, там може за тиждень, вони будуть закінчені. Залишається робота світосигнальної системи і роботи по обльоту, по експертизі, по водовстрой і по документації. Нагадаємо, що херсонське летовище почали оновлювати в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». До цього на злітно-посадковій смузі з 1985 року не проводилось жодної капітальної реконструкції. Тож у вересні поточного року роботу фактично почали з нуля. Грандіозна робота була відведена на демонтування і монтаж частини 500 метрів, де знаходяться бетонні плити. Далі було зрізано фрезування верхнього слою асфальтобетону, покладено перший вирівнюючий шар асфальту, базальтова арміровочна сітка, і зверху ще покладено два слоя по 8 сантиметрів асфальту. Загальна вартість робити, як ми бачимо, 440 мільйонів. Такі зміни дозволять аеропорту приймати сучасні пасажирські літаки, а завдяки новій світлосигнальній та навігаційній системам повітряні судна можна буде садити навіть при складних погодних умовах. Світлосигнальна система – це вогні наближення, вогні горизонту, вхідні вогні, бічні вогні на злітно-посадковій смузі. Вартість його 48 мільйонів. Це теж буде встановлюватися після закінчення реконструкції злітно-посадкової смуги. І плануємо зробити навігаційну систему з обоїх курсів, щоб літаки могли заходити в складних метеоумовах з обоїх курсів. Тому вартість цієї навігаційної системи 42 мільйона. За словами пана Анатолія, в результаті реконструкції злітно-посадкова смуга зможе приймати до 15 рейсів на добу. Тож куди саме херсонцям вже варто пакувати валізи? Ведуться перемовини з авіакомпаніями, як і внутрішніми, так і з міжнародними. По лоукостам Ryanair уже з лютого місяця планують відкриття на Австрію і на Польщу, на Краків рейси. Турецька авіакомпанія Pegasus, наприклад, ведуться перемовини, коли ми тільки вступимо в експлуатацію, запуститься рейси на Стамбул. Компанії внутрішні українські – це Biz Airlines, це SkyUp, які виконували у нас польоти. При відновленні експлуатації аеродрому планують відновити рейси. Очікує керівництво аеропорту і на збільшення пасажиропотоку до 500 тисяч на рік. Для їх зручного та комфортного перебування наразі на другому поверсі будівлі тривають роботи з облаштування нового залу очікування, розрахованого на 400 пасажирів. Реконструкція другого та третього поверху – 23 мільйона гривень. Уже виділені і зараз проходить тендерна оця процедура. І потім, хто виграє, так сказати, тендер, заходить, потім договор і далі працюємо. Представник херсонських авіаліній зазначає, в результаті масштабної реконструкції Херсонщина отримає повноцінний та сучасний аеропорт. Перші ж літаки на новому літовищі планують прийняти навесні 2022 року. Яна Самко, Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».